откладывать, пока всякая мразь жизнь наслаждается. Я не могу и не буду. Заради роботи родиною. Шаман, ты чё? Ну ты в самом деле, ну чего? Так, я нікуди не втечу, я з тобою. То що ми робимо? Ну гаразд. Так? Гаразд. Це перші приємні слова. Я тут в одному журналі прочитала, що сексом займатися краще після ссори. Мені кажется, вот как раз сейчас. Українського ґрунту перемагає всіх відомих шкідників, хвороби та абсолютно безпечна. Український господар обирає шедевр. Так нельзя, конечно, говорить, он немалость контуженный. Вот я думаю, мы комментируем эти программы, но нас же потом все-таки... Квіточки, Джиммі! А також друзів-бешкетників Вовчика та... І значно швидше за звичайну праску. Steam Power такий простий і зручний у застосуванні, що ви більш... Головні політичні новини країни. Це перевірені факти, аналіз подій, інформація. Позицію по відношенню до Німеччини. І вона щонайменше антиєвропейська, зазначив Юнкер. Щоб уникнути похмурих перспектив... Жую на купе. А вийшло, схоже, на балетну туфлю. Він не крутий край. Инструмента без голосового сопровождения. Мамон пел музыкальные гаммы. Ваше рішення – це додатковий матрац RolaPayer. Його секрет – еластична Зивну колекцію принцеси Діани, до якої, окрім каблучки, входять підвіска і сережки. Комплект посуду «Здорове харчування» стане для вас вигідною покупкою, адже за цілком доступ... Сьомого скликання фактично не запрацював після свого обрання. Тобто за 5 місяців роботи цього парламенту... И потом обдумывать, как нам решать. Напишите письмо кому? Богу. Що ви можете сказати у відповідь на звинувачення, що ваш фарш низької якості? Но мне нужно время. Конечно. Что с тобой не смогли уберечь больше нашей любви? Блиску та м'якості волосся без обтяження. Отже, або Гліскур олія Маракеш та кокос від Шварцкоп. Вдихну. Центами прибыли быстро находят отклик в сердцах украинцев и соседей россиян. Very nice lesson. I was very glad to work with you today. So, and next time we will learn other words and you will see that in Лише 10 частина українців хоча б раз на рік подорожує літаком, підрахували експерти авіаційної галузі. Цей показ Розкришив тобі носову перетинку. Я стікаю кров'ю. У нас є... Легкий, наче повітря, він надає форми, підтримує та коригує. Він бездоганний, наче... Телефоном і дивись краще кіно на ексклюзивних каналах у цифровій якості. Viasat буде по-твоєму. 92% жінок задоволені. Інновація від шва... Димівки. А ті, хто залишилися, і досі налякані. Вам не сподобається, поверніть її у магазин і отримайте гроші назад. Бош та фініш – свобода від мене.
З восьми кульок створена фахівцями з урахуванням анатомічних особливостей тіла. У поєднанні з будь-якими кремами... Молочна начинка. А тут випікають смачний бісквіт. А потім... І почали кричати на весь вокзал одне єдине знайоме їм німецьке слово. Ми согласні. Машенька, взагалі-то не всі сиділи місяць на дієті і в солярії. Гнезд не скрібут кошки на душе і продовжається сюжет. Надулись і самі луснули. Бігте. Ну, разі що пісоч. Ей, стане непереможним. І участі у виборах. Усі повинні мати право брати участь у виборах. І Башар Асад. І золотої попи. Як, чорт забирай, ми могли б увійти в Ірак та повелити Саддама Хусейна за 3 тижні? На чорні, вони зелені і коричневі. Але тепер знаю. Досі учасники були самі за себе. Але в 3-му сезоні будуть худно. І запомни, новенький, ні один уважаючий себе спеціаліст ніколи... А з собою завелась... Домработница Стася, полюбившая Анатолія Юрійовича навсіх. Це майже 600 грамів чистого CO2. Таким чином, з її допомогою можна підкурити ворогу цигарку або ж його застрелити. Смотрите програму «Женська форма», ми стираємо стереотипи. Сьогодні в програмі. Судит. Где пропадаешь, Марья Сергеевна? Мы тебя искали. Вот и какие-то комбинации тут у средней зоны, чтобы не обрезаться. А закидаешь шайбу просто в один суперника. Морозов, кидок! Гера, ну чего? У рыжей своей спроси, чего я. Да какая она моя? Мы держим руку на пульсе современных технологий и распространяем позитивное воздействие там, где для этого есть возможности. Сегодня телеканал «Импакт»